Доброго ранку, шановні колеги. Прошу перевірити свої пристрої, наладити. І перше питання. Мене чутно? Чутно. Всі бачать, всі чують. Ми починаємо засідання оперативного штабу з питань ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Я зрозумів, що всі підключились і всі мене чують. Тоді ми розпочинаємо. Перше питання про стан захворювання на респіраторну хворобу COVID-19 в місті Одеса та заходи з недопущення його поширення. Прошу доповісти, сьогодні у нас відпустці Олена Олександрівна, заступник Гончаренко Надія Вікторовна. Прошу вас. Шановний Геннадій Леонідович, у нас випадків коронавірусної хвороби, з яких 133 пацієнта перебуває на стаціонарному лікуванні у міській клінічній лікарні. Дякую. Ще питання, колеги? Немає. Йдемо далі. Шановні колеги, від сьогодні закінчилось дистанційне навчання і діти розпочали заняття в школах. Дитячі садочки у нашому місті не припиняли свою роботу. Шановна Олена Валеріївна, прошу доповісти про ситуацію в закладах освіти на сьогодні, на цей час. Будь ласка. Доброго ранку, шановний Геннадій Леонідович. Після канікул вчителі закладів освіти забезпечили дистанційне навчання. Всі уроки, які були проведені за цей час, відповідно до календарного планування, розміщені на сайті Департаменту освіти та науки Одеської міської ради, і ними ж за традицією користуються батьки та діти по всій Україні. Дякую вам, Олена Валеріївна, дякую вам за доповідь. І які питання є до доповідача у присутніх? Немає. Прошу вас передати подяку педагогам міста за якісно організоване дистанційне навчання. Це особисто передайте подяку від мене, я думаю, від всіх заступників, від всіх нас, всім педагогам. Будь ласка, на своєму апаратній нараді передайте велику подяку. Дистанційне навчання було якісним, своєчасним та дуже гарно організовано. Дякую. Також, Олена Валеріївна, прошу взяти під особистий контроль дотримання вимог безпеки та профілактики захворювань. Зокрема, наявність в школах засобів дезінфекції. Це дуже важливо. Не припиняти цей контроль. Ми виділили на це кошти міського бюджету. Тому батьки не повинні закуповувати додатково якісь средства, якісь засоби дезінфекції, маски, розтвори та інше. Візьміть, будь ласка, під контроль всі керівники навчальних заходів повинні контролювати це постійно. Особливу увагу також, колеги, хочу звернути на те, що відбувається в нашому місті. Більш конкретно, це ситуація, яка дестабілізувала роботу садочків протягом двох останніх тижнів. Тричі до поліції надходили повідомлення про мінування дитячих садків. Хотів би сказати, що це не якісь окремі дитячі садочки. Це в цілому, взагалі, була інформація про минування всіх, без виключення дитячих садочків. Далі стався інцидент з обстрілом приміщення дошкільного закладу. Це щось таке для нашого міста, це щось для мене, я не розумію, що це відбувається. Що це відбувається і хто це робить. Тому треба об'єднатись. Я буду спілкуватись з керівником Національної поліції, з усіма представниками правоохоронної галузі системи для того, щоб отримати відповідь
що це таке і що зроблено, щоб це не, більш не повторювалося в нашому місті. Я думаю, що я гадаю, що треба об'єднатися всім без виключення. І батьківським комітетам, і педагогам, правоохоронцям, небайдужим одеситам об'єднатися, щоб виявити, хто це робить, хто дестабілізує ситуацію в дитячих садочках. Тому що це ж не просто отримати повідомлення про минування. Ми маємо реагувати на це. А яка реакція? Ми повинні одягти дітей та вивезти їх на вулицю. Коли температура повітря була в нас мінус 15-16 градусів, і виводити дітей на вулицю з дитячого садочка, хто це робить такі? Я думаю, що нам треба отримати відповідь, по-перше. По-друге, в нас є думки, як протистояти цьому, але це потребує і часу, і того, щоб виділити підозріли для того, щоб більше не відбувалося. І що хотілося б стосовно цього? Олена Валеріївна, прошу, надайте інформацію про розвиток подій і те, як реагували працівники закладів. Шановний Геннадію Леонідовичу, шановні присутні, у нас три дні були такі повідомлення. 13 січня це було 26 садочків, 15 і 20 всі заклади освіти. А 20-го до наших муніципальних садочків додали ще майже всі приватні садки. Вони не в нашому управлінні, але тим не менше це одеські діти. І я хочу додати до того, що сказали ви, єдине, що крім дестабілізації роботи садочків, це дестабілізувало роботу дорослих, бо є чіткий план дій, з ним ознайомлені, його дотримувалися абсолютно всі керівники закладів освіти. І тільки ми отримували про це інформацію, оперативно повідомляли кожен садочок, повідомляли департамент муніципальної безпеки, і відбувалася евакуація дітей на вулицю з одночасним повідомленням про події батькам. Ми повинні це робити, і батьки, звичайно, як будь-які, мабуть, дорослі люди, в більшості забирали дітей додому. Тому все місто, яке має дітей дошкільного віку, було змушені залишити робочі місця, бігти до дитячого садочка і забирати дитину. Особливо проблемним у нас було 15 січня, температура повітря була майже 15 градусів морозу, і ми залучили заклади загальної середньої освіти і дітей з садочків заводили до шкіл, щоб вони тривалий час не були на вулиці. Досить оперативно великою кількістю груп відпрацьовували повідомлення працівники національної поліції, вони заїжджали до закладів освіти, здійснювали перевірку, залишали відповідний акт. І ми повертали дітей, які залишились до. Але оскільки кількість закладів була майже 200, звичайно, що повна перевірка була завершена щодня майже о 16-й годині після обіду. Дуже хочу звернути увагу на те, що на сьогодні в нас посилено охорону закладів загальної середньої освіти, і в нас заборонено вхід до садочків і до шкіл навіть батькам, не те, що стороннім особам. Тому ми, знаючи, що зайти до садочка неможливо, тим не менше змушують діяти, виводячи дітей, підстраховуючись, аби чогось негативного не сталося. І такі повідомлення, звичайно, дуже дестабілізують роботу всього міста. Кузяцов Віктор Володимирович, є на зв'язку? Так, доброго дня. Я прошу вас, скажіть, як було відпрацьовано взаємодію з органами поліції? І чи були якісь непорозуміння під час проведення необхідних дій? Що взагалі? Як ви скоординували? З поліцією були постійно на контакті. Одну хвилину. Да. Як ви скоординували свої дії з силами з національною поліцією, будь ласка?
З ними були постійно на взаємодії в режимі телефонного зв'язку, будь-яких прохань або завдань з їхнього боку не надходило. Тому практичних дій жодних не було необхідності вживати. Працювали їхні вибухотехніки, і наскільки я володію інформацією, буквально я в п'ятницю останній раз спілкувався, то є певні напрацювання в них, і вони, думаю, що найближчим часом зможуть дати більш таку детальну інформацію. Які є думки, як протидіяти таким, таким випадкам? Ну, насправді протидіяти досить складно, і це така, мабуть, навіть не загальнодержавна, а загальносвітова проблема, тому що ці повідомлення знаходять по інтернет-каналам, і зачастую ці джерела, які надають інформацію, з яких комп'ютерів, вони знаходяться далеко за межами держави, тому досить складно з цим працювати, але все ж таки поліція має успішний досвід в цьому питанні, і в більшості випадків ці особи встановлюються і притягаються до відповідальності. Дякую за ваші доповіді. На підставі лише викладного прошу оформити протокольне доручення. Перше. Департамент муніципальної безпеки. Розробити та відпрацювати схему патрулювання біля закладів дошкільної освіти для того, щоб в разі подібних повідомлень ми якомога швидше проводили перевірки закладів. Це дуже складна робота, це дуже складна задача. Треба нам думати, як нам протидіяти цим дзвінковим терористам. Я другого щось не придумав, як їх ще обізвати. Но на самом деле це не смішно. Друге. Долучитись до роботи правоохоронних органів з питань обстеження закладів освіти. Я розумію, що це мають робити відповідні фахівці, але треба в рамках може таке зробити, що при департаменті муніципальної безпеки провести перемовини з силами національної поліції, і може в нас, якщо дозволить нам закон, дозволять правоохоронці сформувати таку відповідну групу, яка буде мати право обстежити на предмет, на знаходження якихось пристроїв, не дай Бог. В общем, щоб ми мали можливість також обстежити об'єкт, про який поступило повідомлення про минування. Я прошу вас, задайте це питання правоохоронцям. Хто ще може проводити такі обстеження? Тому що ми бачимо, що це один із елементів гібридної війни. Хтось зацікавлений в тому, щоб дестабілізувати роботу місцевої влади, дестабілізувати в цілому мирну, спокійну обстановку в нашому місті. І це завдання, я думаю, що відповідні органи Служби безпеки України відпрацьовують це питання. Але це не якісь жарти, це не якісь такі хуліганські дії. Тому прошу віднестись до цього дуже серйозно. Департамент освіти внести пропозиції по посиленню заходів безпеки у закладах освіти. Ми цього року виділили ставки денним охоронцям в усі школи. Можливо, є потреба забезпечити додатково ними наші садочки, дитячі садочки. Прошу проаналізувати ситуацію та доповісти окремо. Я чекаю на відповідь по цим питанням. Які питання є у присутті? Доповнення стосовно цієї ситуації.
Немає. Дякую. Шановні колеги, шановні присутні, які питання, які питання до мене перед початком нового робочого тижня? Немає. Прошу всі, ми всі знаємо, що робити, всі завдання надані, як говориться, за роботу, до роботи, друзі. Дякую.